А правоохоронцям Львівщини після візиту президента Зеленського довелося ловити на гарячому чорних лісорубів. У вересні на сайті президента з'явилось повідомлення про зустріч із керівництвом поліції, прокуратури, СБУ, ДБР і інших силових відомств на Львівщині. Серед проблем, які порушили під час розмови, була і вирубка лісу. Президент нібито дав 2 тижні на результат у боротьбі зі злочинністю. І ось він, цей результат. Прокуратура області, слідчі ДБР та управління стратегічних розслідувань викрили цілу злочинну групу на чолі із директорами державного підприємства, яке займається заготівлею і вирубкою лісу. Деревину розпилювали на пилорамах і відправляли на експорт в країни ЄС і Туреччину. Тепер слідчі перевіряють на причетність до схем продажу деревини директорів лісгоспів і керівництва обласного управління лісового і мисливського господарства. Хоча за чутками начальник цього управління Анатолій Дейнека, який був депутатом Львівської облради від блоку Порошенка, вже працює на цих виборах на партію «Слуга народу». Тож у такому розслідуванні головне не вийти на своїх. Документування протиправної діяльності цієї групи тривало близько 6 місяців. Була задіяна група прокурорів, значна кількість оперативних співробітників, спеціальних технічних засобів, які допомагали нам фіксувати їх протиправну діяльність одномоментно з проведенням ними цих незаконних дій. Тобто ми фактично йшли нога в ногу.